Зараз давайте послухаємо Олега Ляшка. Року разом із парламентськими виборами про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Місяць тому у Молдавії відбулися парламентські вибори, одночасно з ними відбувся референдум. І Молдавія скоротила чисельність депутатів із 101 до 60. Я зроблю так само. Понятно, що сам парламент не захоче себе скорочувати. Вони хочуть тут сидіти до скончання світу, і щоб їх з парламенту винесли вперед ногами на кладбище. Причому не на просте, а на Байкове. Я їх винесу, це правда, я їх винесу всіх на кладбище, на політичне кладбище. Скоротимо чисельність депутатів до 250 чоловік, винесу це питання на всеукраїнський референдум. Я абсолютно впевнений, що народ мене підтримає. Друге питання, яке я пропоную у жовтні 2019 року разом з парламентськими виборами на референдумі, про відновлення смертної кари за корупцію. Оце і є політична реформа, яка треба країні. Щоб була відповідальність, щоб не грабили, щоб не відпускали під домашній арешт і щоб ходили на роботу. Пропорційна чи мажоритарна система? Байдуже, яка система. Що пропорційна, що мажоритарна. Розказують, що пропорційна система панацея від корупції. На мажоритарці роздають по 300 гривень, по 500 гривень, як сьогодні влада підкуповує. У пропорційній системі роздаватимуть лідерам партії мішки грошей, щоб за гроші брали у список. Байдуже, яка система. Важливо, це реальна відповідальність за корупцію, смертна кара за корупцію, скорочення чисельності депутатів, механізми відповідальності. Не прийшов 5 разів на роботу, забрати мандат. Не працює, забрати мандат. Проводити частіше вибори, механізм відкликання, щоб не ждати наступні 5 років, щоб обрати депутата. Щоб намоклів меч відповідальності носив, і тоді байдуже, яка система. А для того, щоб долати корупцію, ключове – це подолання бідності. Коли бідна країна, це навоз, навоз для корупції, самий поживний навоз для корупції. Бідність, тотальна бідність, до якої влада довела країну і людей. І сьогодні за місяць до виборів вони імітують, що вони долають бідність. Вони подачки дають. Дали людям подачки перед виборами, після виборів удвічі більші платіжки на комуналку прийшли. От яку аферу планує влада. На 40% збільшення вартості газу з 1 травня і нові платіжки в два рази більші. Президент Ляшко скасує рішення уряду про підвищення цін на газ. Президент Ляшко не дасть грабити людей і веде мораторій на підвищення вартості комунальних тарифів. Президент Ляшко не дасть продати землю.